Евакуаційна група бригади «Червона калина» Нацгвардії виїжджає за пораненими побратимами. Військові кажуть, аби їх не побачили ворожі дрони, працюють переважно вночі. Це вже професійно. Вже навчилися їздити вночі водії, мають досвід. В принципі, вже бачимо навіть вночі, як сови. Є камери нічні, установлюємо камери з моніторами в автомобіль, щоб фарами не світити. А бувають такі моменти, що треба зробити все дуже швидко, то ми просто на характері з фарами заскакуємо. Кардинал каже, за пораненими їдуть якомога ближче до лінії фронту. В основному просто перехопити побистріше потерпілого, пораненого, і чим швидше надати допомогу. В принципі, як бачите, є в нас машина для важких поранених, машину для середніх та легких. Є ще кардіомонітор, у нас є ще кисневі балони, можна проводити ШВЛ. Та й, в принципі, з основного такого, що от стикаємося, це от саме таке, то, що більше застосовується. Найчастіше військові отримують осколкові поранення рук та ніг, грудної клітини та контузії, розповідає медик на позивний «Ведмідь». Був один такий з самих важких випадків, коли взводу саперів підірвався він. Був він весь в осколкових пораненнях, була ампутація в нього ноги, були численні поранення грудної клітки. Під час порятунку побратимів медики і самі потрапляють під обстріли, розповідає Ріко. Виїжджали на точку, зламався один автомобіль, ми поїхали на підстраховку, якраз ми перегрузилися, я за руль скочив. Від'їхали, не знаю, далеко не вспіли, але почалися приходи. Ззаду ногами б'ють в перегородку, що гайда бігом поїхали, а швидше вже нема куди. Сам вражений, як машина так бігом вміє. Попри усі складнощі та ризики, про свою роботу медики кажуть так. Гордість за те, що ми виконуємо таке, врятуємо своїх побратимів і не даємо їм можливості вмерти. Мені подобається моя робота. З одної сторони, вона така собі. Тому що чим більше ми їздимо, тим більше людей страждає. Чим більше страждає людей, тим більше їздимо ми. Але ми робимо хорошу роботу, правильно. Ми їм допомагаємо вернутися до сімей. Це не може втомлювати. Карина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.